Доброго дня! З вами Олександр Брильов, адвокат та партнер юридичної компанії Legal Partner. Сьогодні ви дізнаєтесь про основні характеристики земель сільськогосподарського призначення, визначення поняття земель сільськогосподарського призначення та порядок їх використання, наведений в статті 22 Земельного кодексу України. Тож землі сільськогосподарського призначення – це найбільш значна частина земельного фонду України. Ці землі використовуються для виробництва сільськогосподарської продукції, здійснення сільськогосподарської науково-дослідної та навчальної діяльності, а також для розміщення відповідної виробничої інфраструктури та інфраструктури оптових ринків сільськогосподарської продукції. З економічної точки зору землі сільськогосподарського призначення відрізняються від інших земель тим, що вони самі є засобом виробництва або виробничим потенціалом. Землі сільськогосподарського призначення розподіляються на сільськогосподарські угіддя, а також на землі, які до них не належать, тобто не сільськогосподарські угіддя. Згідно з правовим режимом земель сільськогосподарського призначення припускається використання тільки поверхні цих земель для вирощування сільськогосподарських культур, овочів, розведення садів, розвитку тваринництва та інших галузей сільськогосподарського виробництва, підпасовища, сіножаті та інших цілях, а також для будівництва різного роду житлових, адміністративних та господарських споруд, пов'язаних з веденням сільськогосподарського виробництва або переробкою сільськогосподарської продукції. До сільськогосподарських угідь належать рілля, тобто землі, які систематично обробляються і використовуються під посіви сільськогосподарських культур, включаючи посіви багаторічних трав, а також чисті пари, площі парників і теплиць. Багаторічні насадження, тобто землі, які використовуються під штучно створеними багаторічними насадженнями, призначеними для отримання врожаю плодово-ягідних, технічних, лікарських культур, а також для декоративного оформлення територій. Сіножаті – це сільськогосподарські угіддя, які систематично використовуються для сінокосіння. А також пасовища, тобто сільськогосподарські угіддя, які систематично використовуються для випасання худоби. А ще перелоги, тобто орні землі, які раніше орали, проте вже більше року, починаючи з осені, не використовували для засіву сільськогосподарських культур і не готують під пар. Що ж відноситься до несільськогосподарських угідь? Несільськогосподарськими угіддями вважаються: перше, це господарські шляхи і прогони, тобто землі сільськогосподарського призначення, які використовуються для проходу людей, техніки та худоби. Друге, це полезахисні лісові смуги, тобто штучно створені насадження лінійного типу для захисту сільськогосподарських угідь від негативного впливу природних та антропогенних факторів. В народі ще такі насадження називають посадками або лісосмугами. Також землі під господарськими будівлями і дворами, тобто землі сільськогосподарського призначення, на яких, як правило, розташовані будівлі для тваринництва, птахівництва, зберігання зерна, склади і надвірні споруди. І наостанок, землі тимчасової консервації, тобто землі сільськогосподарського призначення, тимчасово виведені з господарського використання з метою проведення на таких землях комплексу робіт з відновлення їх продуктивних і екологічних властивостей. І ось ми з вами підійшли до головного питання: хто ж може набувати право власності на землі сільськогосподарського призначення? Набувати право власності на такі земельні ділянки можуть громадяни України, юридичні особи України, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України, також територіальні громади та держава. А також право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення може набуватися банками лише в порядку звернення стягнення на них як на предмет застави. Такі земельні ділянки мають бути відчужені банками на земельних торгах протягом 2 років з дня набуття права власності. А тепер давайте розглянемо, хто ж не має права на придбання землі сільськогосподарського призначення.
забороняється набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення юридичним особам, де бенефіціарний власник не є громадянином України, на земельні ділянки, які розташовані ближче 50 кілометрів від державного кордону України. Також юридичними особами, учасниками яких є громадяни держави, визнаної Україною державою-агресором. А також особами, які належать або належали до терористичних організацій. Окремо можна зазначити про те, що також юридичними особами, учасниками або власниками яких є іноземні держави. Юридичними особами, у яких неможливо встановити кінцевого бенефіціарного власника. Юридичними особами, кінцеві бенефіціарні власники яких зареєстровані в офшорних зонах. Наостанок, фізичними та юридичними особами, стосовно яких застосовано спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, тобто санкції. А зараз на екрані ви бачите класифікацію видів цільового призначення сільськогосподарських земель. Відповідно до даної класифікації, землі сільськогосподарського призначення поділяються на 12 видів. Завдяки даній класифікації, земельні ділянки сільськогосподарського призначення мають використовуватися їх власниками або користувачами виключно в межах вимог щодо користування землями певного виду використання. Тобто, якщо земельна ділянка призначена для сінокосіння і випасання худоби, то відповідно на такій землі не можна закласти та вирощувати сад, тобто використовувати під якісь багаторічні насадження. Що ж, дякую вам за увагу. З вами був Олександр Брильов, і сьогодні ми розглянули основні характеристики земель сільськогосподарського призначення. До побачення!